Восьмиметрова скульптура «Любов» одеського художника Олександра Мілова на фестивалі Burning Man зібрала чимало захоплених відгуків із усього світу. Потрапити на культовий арт-фестиваль, розповідає митець, мріяв ще з підліткових років. В 2015-му мрія здійснилась. Олександр випадково потрапив на захід як автор інсталяції. Це якраз на цей період вже був плотно женат і... У нас был как раз такой конфликтный период, и в этот момент была одна из идей, это та форма, которая потом в итоге поехала на Burn. И ключевым механизмом сыграл мой друг, который не купил билеты на Burning Man и предложил просто подать скульптуру для участия, которая нам давала возможность получить квоту на билеты, которые так не покупались. Вот и все. И дальше уже получилось так, что мы оказались на самом фестивале. А уже сама работа, видимо, найдя отзвук там в сердцах зрителя, сыграла с нами эту злую шутку. Теперь мы стали, ну, на весь шарик всем известными. Тільки себе Олександр скульптором не вважає. Розповів, за своє життя був і художником, і режисером, навіть робив театральні декорації. До Дніпра приїхав, аби поділитися досвідом і, можливо, когось надихнути. Основа для власних робіт, каже, власні дитячі замальовки. Тоді це все рожалось із, мабуть, дитячого нігілізму і... Ну, вообще совершенно неограниченности в мышлении, ну, не было понимания, в каком материале это реализуется, когда и зачем. Просто оно перло, и казалось, что это есть смысл записать хотя бы не сделанным, просто как, знаешь, зарубку сделать. Когда ты имеешь какие-то из прошлого письма самому себе взрослому, это очень здорово, потому что ты можешь, ну, напомнить себе иногда в тяжелый период вообще, про что ты и куда шел. Поспілкуватися прийшло зо два десятки містян. Організатори заходу впевнені, такі зустрічі на користь усім. Взагалі, сучасне мистецтво, воно певною мірою провокативне. І воно потребує відповіді, чому. Ця комунікація, вона важлива як для митця, і це важливо для глядача. Тому що коли глядач має змогу почути все ж таки думку автора, і це спонукає до роздумів, це насправді спонукає до цікавості. Кирило Бережний, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.